Розпочали засідання 10-ї сесії традиційно. З депутатських звернень їх було чимало. Першим депутат Петро Бажей зачитав рішення комісії, яка займається питаннями перевірки вуличного освітлення у Смілі, з проханням провести до ладу облік всіх існуючих світлоточок у місті. Адже комісія у своїй роботі не може бути ефективною, доки не отримає достовірну інформацію. На що міський голова Олексій Ципко пообіцяв, що до наступної сесії управління ЖКГ цю інформацію надасть. Було також декілька пропозицій від депутатів, що стосувалися освітньої галузі міста. Одну з них зачитав Віталій Федун. Входять чисельні скарги від громад міста щодо поборів, які на сьогоднішній день мають місце в дитсадках та школах. Директори шкіл та дитсадків, прикриваючись батьківськими комітетами, створили умови по збиранню коштів під виглядом благодійних внесків з батьків учнів. Кошти збираються систематично і чималі, а витрати їх непрозорі. Тому відповідно до статті 11.13 Закону України про статус депутатів місцевих рад вимагаю: перше, провести перевірку фактів збирання коштів з батьків під виглядом благодійних внесків. Друге, надати інформацію за 2015 рік про суми зборів та витрати коштів з кожного закладу окремо, дитсадки та школи з указаних фондів. Перший шквал дебатів на сесії розгорнувся, коли депутат Володимир Примах зачитав звернення трудового колективу машинобудівного заводу з проханням зменшити ставку непосильної для них орендної плати за землю. Думки депутатів розійшлись. Машзавод і СМРЗ, і остальні заводи заробляли там 100 доларів при відсотній ставці 1. Якщо ми ділимо їм 3% ставку на землю, вони будуть заробляти 120 доларів. Вони будуть в плюсі з тим, що держава знизила їм єдиний соціальний внесок. А знаєте, скільки у нас чертів города землі, які просто не платять за землю, ніхто ними не займається. Но ті підприємства, які ще дишуть, як говориться у нас, маш будуть хоч чуть-чуть. Те додавим коефіцієнтом, і щоб вони зовсім закрилися. Це буде правильно. А при предложенні депутатів, яка комісія розглядала, вмісто 1 поставити 1,1 і додати індекс інфляції 0,433, маж буду і так буде з 520 тисяч мільйон з лишнім платить. І так. Хоч би він теж заплатив. І це касається всіх підприємств, які смілянські, не державні, не обласні. Після озвучення депутатських звернень перейшли безпосередньо до питань порядку денного. Насамперед затвердили на посаду керуючого справами виконавчого комітету Віталія Єфремова, який до цього очолював орхвідділ виконкому. Далі майже 20 питань порядку денного затвердили швидким підняттям рук, адже всі вони були детально обговорені ними на комісіях і зауважень у депутатів не викликали. Далі перейшли до питань земельних, яких було більше 100. І тут зупинялися лише під час голосування за передачу земельних ділянок Черкаській обласній організації Українського товариства мисливців та рибалок, а також свято Амфілофіївській парафії Черкаської єпархії УПЦ. Після нетривалого обговорення обом організаціям надали відмови. Як виявилося, найбільш неоднозначні питання були винесені у розділ «Додаткові рішення» і розглядались у кінці сесійного засідання. В першу чергу, за ініціативу міського голови повернулися до дилеми харчувати чи не харчувати за бюджетні кошти учнів перших-четвертих класів. Питання виникло не тільки на рівні нашого міста. Розглядається це питання, і, мабуть, ви по телебаченню бачили, що розглядалось питання і на асоціації міських голів у Києві про те, що відмінено харчування початкових класів в державному бюджеті. Тому ми оформили це у вигляді програми, так як це зроблено на рівні інших міст і районів області та України. Хто дивиться в інтернеті, це є. Що пропонується в цій програмі? Здійснити харчування тих категорійних дітей, дітей-сиріт, дітей-інвалідів, дітей малозабезпечених, дітей АТО, дітей-переселенців, я так грубо говорю, згідно чинного законодавства, та дітей з перших-четвертих класів відповідно до тієї суми, яка харчувалася в минулому році. Зараз по цій програмі ми кошти не просимо, кошти в нас виділені 884 майже тисячі, необхідно, звичайно, 2 мільйони, ну я грубо говорю, там і 200 тисяч. Проте пропозиція відновити безкоштовне харчування дітей перших-четвертих класів викликала неоднозначну реакцію як серед депутатів, так і серед представників громадськості, присутніх у залі. Більшість сумнівів викликала якість цього харчування, адже чи можна нагодувати дитину на 4 гривні 34 копійки, запитували люди. Бо безплатно, коли харчували, понеділок, середа, п'ятниця – манна каша. І вся відра,
і на сторону. Та міський голова був категоричний у своєму намірі. Цього року була державою припинена програма харчування. Я сказав, що ми за батьки, якщо ми своїх дітей не можемо накормити. Навіть це буде хай булка з хлібом, але в деяких сім'ях, може, і немає на цю булку зараз. Якщо вона є, то це вже добре. Якщо ми зможемо додати, то тоді ми будемо мужиками і тоді ми будемо людьми. Врешті-решт депутати погодилися та проголосували за затвердження програми харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Відходячи від порядку денного сесії міської ради, Олексій Цепко порушив знову питання діяльності у Смілі ТОВ «Сміла Енергоінвесту». І тут стало зрозуміло, чому у залі знову присутня така велика кількість смілян. І до того ж, всім, хто неодноразово був на таких тематичних зустрічах, помітно, що весь час приходять одні й ті самі люди. До того ж, претензії деяких незрозумілі, адже мешкають вони у приватному секторі, де послуги централізованого теплопостачання взагалі не надаються. На трибуну піднявся технічний директор «Енергоінвесту» Денис Кононець, щоб озвучити нові домовленості, які вдалося досягнути міському керівництву та теплопостачальному підприємству. Ми сьогодні запропонували деякі кроки, скажімо так, в сторону міста, да, в сторону суспільства. Дійсно, ми хочемо запропонувати громаді такі заходи. По-перше, це власним коштом ми плануємо встановити теплові лічильники на всі будинки, що дасть змогу кожному будинку, да, витрачати раціональне тепло і що дозволить зменшити тариф. За свої кошти? Власними коштами, так, так. Для людей це буде безкоштовно. Друге, ми дійсно можемо відмінити нарахування сплати за місця загального користування. І це ми зможемо зробити, ну, орієнтовно, мабуть, з березня місяця цього року. І також ми хочемо запропонувати, якщо міська рада погодить проекти, ми... Слухаємо, шановні! Ми на декількох котельнях пропонуємо встановити твердопаливні котли, що дозволить зменшити тариф для бюджетних організацій орієнтовно на 300 гривень. Це, скажімо, ті кроки, які ми зараз пропонуємо громаді. На 300 гривень що? На 300 гривень за одну гігакалорію. Таким пропозиціям люди, звичайно ж, аплодували, та все ж мали свої, все так би мовити, із бородою претензії до теплопостачального підприємства. В основному виступали сміляни, що вже мають тривалу історію судових процесів із теплопостачальними підприємствами Сміли. Також ті, хто не задоволений тепловим режимом у власних квартирах. Та група людей, що розпочали процес встановлення індивідуального опалення у власних помешканнях за допомогою одного і того ж приватного підприємця. І всі колективно зіткнулися із проблемою отримання технічних умов у ТОВ «Сміла Енергоінвест». Тут присутні багато людей, які оформили автономне опалення. Ви не даєте тех умови, скільки до вас не зверталися. Всі бумаги оформлені, крім Енергоінвеста. Я питалась до вас попасти на прийом. Ви дуже зайняті були, тоді ви пішли в відпустку. Наразі зараз нараховуються людям великі кошти за те, що чим вони не користуються. Чітку відповідь навіть у письмовій формі отримала не тільки ця пані, а отримали всі люди, які до нас звертались. Ми в письмовому вигляді всім роз'яснили, чому, як і що далі робити. На жаль, ні я вам щось обіцяв, і чинне законодавство не передбачає. Не треба цього обіцяти, у них є документи іменем України, жодна, печатка жодна людина, стоїть, я правильно кажу? Жодна людина, яка до нас зверталася, ще жодної копійки за послуги з теплопостачання не заплатила. Тому не треба вводити в оману людей, що ви платите великі кошти. Дискусію у залі припинили, домовившись про проведення 15 лютого засідання, де будуть озвучені всі результати виконання договору про спільну діяльність між Сміла Теплокомуненерго та Сміла Енергоінвестом. На завершення депутати повернулися до питання не менш дискусійного. Фактично воно звучало як внесення змін до плану Смілянської міськради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2016 рік, затвердженого ще їх попередниками. А по суті, прийняття цього рішення надає право згодом депутатам переглянути ставку орендної плати за землю. Це і стало головним каменем спотикання. Міський голова був категоричним противником зниження оренди нижче 3%. А от більшість депутатів все ж для основних бюджетоутворюючих підприємств її хочуть знизити. І тут градус напруги вже сягнув максимуму. Мабуть, далась в знаки ще й безперервна 4-годинна робота. Доходило і до криків, і до особистих образ. Та все
все ж депутати приступили до голосування за це питання. Переголосовували руками двічі, більшістю голосів затвердили. Та все ж противники почали сумніватися у правильному підрахунку і наполягали на поіменному голосуванні. І тут же почалося якесь непорозуміння. В результаті голосів, відданих «за», виявилося 17, і питання не пройшло. На завершення сесійного засідання голова Смілянської самооборони Андрій Бондаренко озвучив депутатам заяву на ім'я міського голови, в якій зазначалося про можливість екологічної катастрофи у Смілі. На території, що знаходиться за адресою місто Сміла, вулиця Ржевська, 9, проводиться незаконний розлив аміаку та створення місць для розбавлення цієї рідини з порушеннями всіх норм екологічного законодавства та безпеки. По цій справі було відкрите кримінальне провадження, але нічого не змінилося. Продукція розливається й далі. Чому така діяльність проводиться в житловому районі міста? Де служби, які повинні перевіряти діяльність таких підприємств в нашому місті? Ми затримали, були 4 цистерни з ам'яком російського походження. Яким чином воно прибуло на Україну, ніхто не знає. Визвали ми працівників СБУ, екологічні, всі служби повизивали. Всю документацію, яку потрібно було для відкриття кримінальної справи і призупинити розлив аміаку, пояснюю, аміак, достатньо одну цистерну зірвати. Воїни АТО скажуть, що це таке. Ми готуємося з самообороною і нашими хлопцями захищати місто, а в нас ядерна бомба за спиною і ваших дітей. Одну цистерну аміаку, яка розливається в район сільхозтехніки, зірвати, зразу пів міста вимре, а остальна половина діток за півроку від раку помре. Як відповідь голові самооборони, міський голова запевнив, що з цього приводу вже почала формуватися спеціальна комісія, до якої увійшли мешканці Сміли та будуть задіяні представники всіх повноважних інстанцій для того, щоб детально вивчити це питання. Олена Латенко, Євген Третяк, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».